Відлунали останні дзвоники у Білоцерківській громаді. Випускники міста станцювали свої останні шкільні вальси та востаннє побували у своїх альма-матер у якості учнів. Не дивлячись на війну та постійні повітряні тривоги, цим молодим, красивим та перспективним білоцерківцям вдалося досягти значних успіхів у навчанні та отримати розуміння, хто вони і в якій країні народилися. Важке дитинство на вашу долю випало. І воно від цього воно болить. Болить серце, болить душа у ваших рідних. Болить серце в наших педагогів, тому що цей ковід, війна, це ненормальне абсолютно онлайн-навчання, це ненормально. І от дивлячись на вас сьогодні, що ви, у вас є можливість сьогодні у нас тут зібратися разом, від цього серце радіє, душа радіє. Я хочу щиро хочу, щоб ви ніколи не жили за принципом от тією латинською мовою, знаєте, принцип «Убе бене, ібе патрія», де тепло, там і батьківщина. Я хочу, щоб ви краще розуміли наше українське прислів'я, там, де народився, там і пригодився. І це правда. І сьогодні, спілкуючись з батьками, спілкуючись з дітками, які були в свій час, від'їхали за кордони, повернулися сьогодні, я так думаю, що вони найкраще за все розуміють, що рідна земля, навіть яка кровоточить ранами, вона рідна земля. Так, цей навчальний рік був непростим. І всупереч усім труднощам випускники таки визначились із професіями, зрозуміли, ким хочуть стати у майбутньому. Я планую пов'язати своє майбутнє із медициною, адже я хочу рятувати дітей, людей, допомагати їм. На даний момент, так, щоб одразу сказати, що я хочу від життя, я не можу, але оскільки зараз такі нескладні часи, можливо, щось пов'язане через те, що в мене математичний склад розуму, можливо, економіка, фінанси, щось такого плану. Під останній дзвоник випускники покидають свої рідні школи. Але на цьому історія шкіл не закінчується. У наступному році будуть нові випускники, а вже 1 вересня до навчальних закладів прийдуть нові першокласники. Нехай же це коло ніколи не закінчується, нехай наші вчителі виховують справжніх українців – високоосвічених, красивих та вмотивованих молодих людей, які прославлятимуть батьківщину на увесь світ. Тому що я Україна!